28 вересня у Києві відбувся четвертий щорічний саміт мерів – International Mayors Summit, що об'єднує визначних мерів міст з різних країн світу. В саміті взяв участь і мер Славутича Фомічев. Понад 4 мільярди людей на планеті – мешканці міст, і їхня кількість невпинно зростає. Міста споживають 2/3 виробленої у світі енергії і продукують 70% викидів парникових газів. У містах щорічно генерується понад 2 мільярди тонн твердого сміття. І ця цифра може зрости на 70% уже до 2050 року. Проте саме міста формують близько 80% світового ВВП і визначають стабільний розвиток країн і всього світу. Останні кілька років мери мегаполісів та провінційних містечок у різних куточках планети об'єднуються навколо ідеї докорінно змінити управління містами. І мери українських міст мають прийняти рішення – залишити все, як є, або ж докласти усіх зусиль і змінити хід історії. Уже сьогодні треба зробити вибір – бездумно накопичувати сміття чи ефективно його переробляти? Безвідповідально забруднювати річки чи берегти водні ресурси для себе і нащадків? Вести хаотичну забудову чи творити міський простір для людей – комфортний, безпечний, екологічний? Миритися із транспортним колапсом та забрудненим повітрям? Чи дбати про якісну та екологічну мобільність містам? Ігнорувати глобальні виклики чи враховувати інтереси студентів, підприємців, пенсіонерів, лікарів, поліцейських, батьків, дітей і навіть немовлят? Якими будуть українські міста за 10 років? Прикладом якого вибору стануть на карті світу? На це впливатимуть не тільки мери і президент. Майбутнє залежить від рішень, які приймає кожен із нас власними діями щодня. Про створення стратегії міста, безбар'єрність як окремий напрямок стратегії, перші кроки в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської розповів на саміті міський голова Славутича Юрій Фомічев. Я веду мову про те, що безбар'єрність – це певна філософія відносин в суспільстві. От саме це ми хочемо вибудувати в Славутичі. Починаючи з найпростішого, незважаючи на те, що це найдорожче, найскладніше архітектурна і фізична безбар'єрність, і переходячи до безбар'єрності в спілкуванні, в соціальній сфері, в взаємовідносинах між людьми, продемонструвати людям, що всі ми рівні і всі потребуємо достатньої уваги. Бо інколи нам здається, що весь простір організований так, що людина 25-35 років, яка ходить регулярно в спортзал, от все це для неї. Бо вона точно всі ці перешкоди долає дуже просто і дуже легко. Навіть коли йде з валізою, з автобусу чи з електрички. Наша ціль – 90% населення, яке потребує цієї уваги, щоб мало можливість доступності вийти на вулицю. А далі розповім, що вони будуть робити далі. Ну і що стосується адміністративних будівель, взагалі всіх установ в місті, які є, сьогодні ми маємо лише менше 20% повної доступності. Це і пандуси, це і під'їзди, це і вбиральні, це і кімнати для матусь з дітьми. Наша задача в нашій стратегії – вийти на 100%, і оце наша повна безбар'єрність і повне безбар'єрне місто в Україні. Ми провели аналіз і аудит всіх наших адміністративних будівель з точки зору безбар'єрності. Ви бачите, на мапі вони нанесені червоним, жовтим і, дякую, вже частково зеленим кольором. Це ті, які вже повністю безбар'єрні і які мають повну доступність. І проклали від них маршрути до основних локацій. Від залізничного вокзалу, автовокзалу, в'їзду в міста і від наших житлових кварталів. І маємо сьогодні от таку картину, коли частково цей маршрут вже зелений, частково він жовтий, це означає, що по ньому можна пересуватись, але певні бар'єри там ще залишаються, він не є ідеальним, а є червоні місця. І ми системно працюємо над тим, щоб цей весь маршрут ставав зеленим. Безбар'єрне середовище – це крута філософія, це точно тренд майбутнього. Переконаєтесь в тому, як тільки Славутич завершить свою велику роботу, приїдете, а вже в наступному році ми будемо презентувати наші напрацювання і плануємо провести великий захід по безбар'єрності. Сподіваюся всіх вас там побачити, щоб на власні очі переконались, наскільки це круто і комфортно.